Завдяки досягненням вчених, речі, які свого часу вважалися науковою фантастикою, стають реальністю. Так, на борту Міжнародної космічної станції пройшли перші успішні випробування людиноподібного робота. Робонавт-2 поки що може виконувати лише найпростіші завдання. Однак інженери НАСА мріють про виходи робонавта у відкритий космос, виконання рутинної та небезпечної роботи замість астронавтів, розповідає Олексій Кузьменко. Можливо, так виглядає майбутнє досліджень Всесвіту. Люди та роботи працюють пліч-опліч. Принаймні, такий проект розробляють у НАСА. Познайомтеся, це Робонавт-2 – перший людиноподібний робот на борту Міжнародної космічної станції. Людина та робот зустрілися на МКС. Робонавт-2 знаходиться на станції вже рік. Для перевірки справності усіх його сенсорів та систем знадобилося чимало часу. Члени наземної команди та астронавти на борту МКС ретельно перевірили Р-2 і дуже ним задоволені. Загалом існує 4 робонавти. Побачити одного з них у 2011 році могли відвідувачі музею авіації та космонавтики у Вашингтоні. Творці робонавтів створювали їх, враховуючи моделі поведінки, властиві людям. Ми хотіли, щоб взаємодія із роботом була максимально подібна до людської поведінки. Робонавт, якого разом створили НАСА та компанія General Motors, здатний виконувати завдання самостійно. Ним також можна керувати дистанційно. Ви одягаєте шолом, всередині якого два екрани, які відповідають камерам очам робота. Я бачу те, що бачить робот. Робонавт повторює рухи інженера. Відповідна інформація надходить до нього із сенсорів у шоломі та рукавичках. Фактично, це величезна маріонетка. Руки робонавта схожі на людські, тож він може брати предмети так само, як це робить людина. Це дуже важливо, бо прилади на борту МКС створювались з розрахунку на людські руки. Майк Гоза каже, що робонавт може виконувати небезпечні роботи у відкритому космосі на зовнішній поверхні космічної станції. Ми хотіли б, щоб поки астронавти сплять, робонавти могли вийти у космос і провести усі підготовчі роботи. Після цього, коли астронавти вийдуть у відкритий космос, зможуть за той же час виконати більше роботи. На думку інженерів, робонавту також до снаги виконувати регулярну профілактику апаратури всередині станції. Втім, робонавт вже не перший робот у космосі. Його попередники – це марсоходи. Про це каже Валерій Ніл, куратор експозиції. Роботи вже давно використовуються у дослідженнях космосу, але раніше вони не були схожі на людей та не поводилися подібно до нас. Робонавт тим і особливий, що виглядає та рухається як людина. Він як фізично дуже сильна людина. Ймовірно, з часом людиноподібні роботи братимуть активну участь в освоєнні космосу. Але на даному етапі НАСА лише вивчає можливості саме цього прототипу – Робонавта-2. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».